Добрий день. Надії бункерного недоростка, що світ втомиться і перестане підтримувати Україну, не виправдовуються. 74% громадян країн ЄС схвалюють підтримку України Європейським Союзом після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення в нашу країну. Це той відсоток громадян, які підтримують дії Євросоюзу з допомоги Україні, а саме санкції проти російського уряду, а також фінансова, військова та гуманітарна допомога Україні. Про це свідчать дані опитування Євробарометр, яке проводиться на замовлення Європарламенту. В першому коментарі я дам посилку на результати цього опитування, і ті, хто більш-менш володіє англійською мовою, зможуть вивчити ці результати більш докладно. Опитування проводилося у жовтні-листопаді у всіх 27 країнах Євросоюзу. У 24 з них рівень підтримки України більше 50%. Лише у трьох країнах рівень підтримки нижчий за половину. Це Словаччина – 49%, Греція – 48% та Болгарія – 48%. А найбільший рівень підтримки у Швеції – 97%, Фінляндії – 95%, Нідерландах – 93%, Португалії та Данії – по 92%. При тому громадяни країн ЄС чітко усвідомлюють вплив російсько-української війни на їх життя. 65% вважають, що їх життя зміниться через війну та її наслідки. Водночас громадяни бачать реальну цінність перебування у складі Європейського Союзу. 72% європейців кажуть, що їхні країни виграють від членства в ЄС. Найчастіше серед виграшів вони називають внесок ЄС у підтримання миру та посилення безпеки. Також це опитування показало не тільки високий рівень підтримки України мешканцями Євросоюзу, але й підтримку тих цінностей, на яких побудований Європейський Союз. На питання, які саме цінності Євросоюз має захищати в першу чергу, найбільше згадується демократія, 36%, захист прав людини в ЄС і в усьому світі, 29%, та свобода слова і думки, 28%. І як підкреслюють автори дослідження, це саме ті цінності, які зараз захищають українці на фронті. Отже, бачимо, що Україна – це Європа, і громадяни країн ЄС чітко це усвідомлюють. На все добре.